У Сваляві вже своє цвітіння активно розпочали каштани. Вони стали справжньою родзинкою міста та радують око як місцевих жителів, так і гостів Сваляви. Головна вулиця міста вже осипана пелюстками, адже у Сваляві активно цвітуть дерева. Каштани вже стали новою локацією для фото. Дуже нам все подобається. Я живу в каштані. У мене весь цвіт каштана. І на балконі. Так що я отак дотрагуюсь. А вам подобається? Дуже. Звісно, подобається. Звісно. Чим побільше, щоб був свіжий воздух. І було людям на радість. Свалявчани в захваті від алеї та кажуть, що потрібно висадити ще більше дерев, аби ті прикрашали рідне місто. Я виріс на вулиці Добровольців, де каштани. Дуже гарно було, а зараз трошки занепало. Я би хотів, щоб все добудувалося і посадилися дерева гарні. Я думаю, що треба дбати про озеленення, але потрібно і другі дерева. Не лише каштани, такі, що цвітуть, квітучі, щоб піднімати людям настрій. Має бути зелено всюди. Зелень – то є природа, я любитель природи, люблю до лісу ходити. Якщо то красиво, що я, як казати, одобряв то діло. Нагадаємо, тривалість цвітіння каштанів 2-3 тижні, приблизно з середини травня та до кінця місяця. Тому встигніть помилуватися цвітом та зробити гарні фото у Сваляві.